Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на телеканалі «Віта». Сьогодні дивіться. Розмітка з пластику на вінницьких дорогах. З роками не псується, погоди не боїться. Методичний посібник для українських муніципалітетів презентували у Вінниці. Мрії збуваються. Вордмайданчик своїми руками. Пластикову розмітку нанесли на дороги міста. Спеціальна суміш не зношується кілька років та стійка до сонця і дощу. Побачити її водії можуть на 6 пішохідних переходах та 5 перехрестях. Технологія нанесення дороговартісна, тому дорожники обирали місця, де рух транспорту найбільш активний. Вадим Потатуєв – далі. На перехресті Богуна – Чорновола цьогоріч вперше нанесли дорожню розмітку холодним пластиком. Цей матеріал значно довговічніший, ніж звичайна фарба. Звичайна розмітка псується швидко, іноді її доводиться оновлювати кілька разів на рік. Натомість холодний пластик до стирання більш стійкий, і його вистачає на 3 і більше років. Більше витривали від сонця, від дощу, від всього. Цьогоріч пластикову розмітку нанесли на 6 пішохідних переходах та 5 перехрестях з найбільшим транспортним навантаженням. На це з міського бюджету виділили 130 тисяч гривень. На ці кошти було придбано близько 1,5 тонни пластику і виконали роботи по нанесенню там по новому асфальтовому покриттю, тобто яке має термін, не буде ремонтуватися. Наразі увесь обсяг робіт з нанесення розмітки виконали. Визначаються з переліком місць, де покладуть холодний пластик наступного року. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Досвід роботи Вінницької мерії та ще 4 міст України представлено методичному посібнику «Керівництво для муніципалітетів». Видання презентували сьогодні на тематичному семінарі. У ньому взяли участь урядники з Івано-Франківська, Луцька, Львова та Сум. Вінницькі колеги знайомили гостей міста з роботою прозорого офісу деяких департаментів, а також ділилися досвідом в налагодженні діалогу з громадськістю. Ми будемо говорити про керівництво, ми будемо розбирати, як сьогодні міста можуть впроваджувати соціальну відповідальність, тому що це, по-перше, викликає довіру. По-друге, це те, що поліпшує відносини з різними заінтересованими сторонами. Це бізнес, громадські організації, університети, і це те, що створює конкурентну перевагу для муніципалітетів. Майданчик для заняття вуличною гімнастикою створили мешканці багатоповерхівки, що на привокзалі. Тут тепер є все для тренування – турніки, бруси, рукоходи, шведська стінка. А спонукало людей до дій активісти громадської організації «Гармонія». Вони запропонували вінничанам взяти участь у програмі «Активні громадяни» за підтримки Британської ради. Про те, як збуваються мрії, у матеріалі далі. Готові? Володя, ти готов? Я завжди готов. Віталій, з Богом! Ідея звести у дворі майданчик для занять вуличною гімнастикою належить жителю 14-поверхівки Володимиру Бевзу. Чоловік один виховує 2 синів 15 та 12 років. Зізнається, захотілося бути корисним. Кожен хоче допомогти своїм дітям, а коли після травми ти не можеш нічого фактично, і тут випадає така нагода, то гріх нею не скористатися. Інструкцію, як реалізувати задумане, Володимир отримав на курсах громадської організації «Гармонія». Написав проєкт, подав на конкурс «Активні громадяни», який організувала в Україні Британська рада, і несподівано для себе виграв. На реалізацію ідеї отримав від народного депутата 10 тисяч гривень. Допомагаємо тим людям, які сьогодні потребують це, по-перше, але саме головне – це ті люди, які проявляють цю ініціативу. Вони не просто приходять, кажуть «дай», але вони, крім того, що кажуть «дай», вони ще це роблять. І цей проєкт, який ми сьогодні бачимо, вже реалізований, це люди, які з обмеженими фізичними можливостями стали ініціаторами його. Вони можуть записати історію успіху в свій сімейний альбом. Турніки для пресу та віджимання, броси, рукоходи, шведська стінка – тепер в дворі на привокзальні 2 – спорт для всіх у будь-який час. Все можна підкачати. Любую частину можна і ноги покачати, і руки, і прес, і грудь, і спину. Першими спортплощадку випробовували діти. Дуже класно построєно, якщо чесно, і дуже прикольно. Тут
каждый день я, конечно, качаюсь, и все остальным нравится. У меня внучка, но вона тут як там опинялась уже, відколи построили. И висить. Хорошо. Аби вкотре прорекламувати новомодну спортивну течію вінничанам, приїхали стрітворкаутери з інших міст України. Згодом в дворі на Привокзальній запровадять майстер-класи зі стрітворкауту. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Півмільйона на відпочинок дітей, батьки яких воюють. Символи міста на сараї. Малюнки музиканта дивують вінничан. Як народжуються метелики? До Вінниці привезли виставку тропічних комах. 100 дітей, учасників АТО з різних районів області, поїхали у табір до Приморсько-Одеської області. Це підлітки віком від 14 до 17 років. Відпочинок для них безкоштовний. Як пояснили в управлінні у справах сім'ї, молоді та туризму, сьогодні ця категорія дітей не віднесена до пільговиків, тож облдержадміністрацією було прийнято рішення виділити додатково 500 тисяч гривень на програму «Молодь Вінничини». Впродовж 18 днів діти зможуть не лише насолодитись морем і сонцем, а й провести час пізнавально та з користю. Для них підготували конкурси, гуртки, майстер-класи, а також екскурсії. Зокрема, до української Венеції села Вілково. Діти учасників АТО, вони не тільки цією програмою будуть охоплені. Насправді, сьогодні в усіх районах під пильною увагою ця категорія дітей. Є делегації, які з Могилів-Подільського, з Хмільницького району, з міста Хмільника, з Вітинського району, з Ямпільського району, які направили таких діток у Польщу. Дітки загиблих учасників АТО також зараз за рахунок коштів обласного бюджету та за рахунок приймання маючи сторони Свято-Шиського воєводства, будуть направлені в Польщу на відпочинок. Також діти загиблих учасників направляються в Молоду гвардію. Вінницька область в числі регіонів, де найбільший відсоток оформлення субсидій. Захисники природи занепокоєні. В Україні щороку вирубають понад 35 тисяч гектарів лісу. Про це і не тільки у інформаційному блоці коротко. Захисники природи б'ють на сполох. Щороку в Україні вирубають понад 35 тисяч гектарів лісу. А це 1 мільйон кубометрів дерева. Вирізають насадження у кожному третьому українському парку. Такі цифри називають у Міністерстві екології. Масштабність зачищення вбачають у нових урядових правилах вирубки лісу, які, на думку екологів, фактично дозволяють нищити заповідники. Головне – вигадати зручну причину. Наприклад, вказати, що дерево старе чи хворе. Насправді ж під сокиру йдуть цілком здорові насадження. Найчастіше сосни та дуби. Наразі екологи позиваються до Кабінету міністрів з вимогою скасувати незаконні, на їхню думку, правила. В заказниках можуть проводити не тільки санітарні рубки, але навіть рубки головного використання. Тобто комерційні рубки, навіть, підкреслюю, без согласия з Міністерством екології. На Вінниччині призначено субсидію майже 60 тисячам сімей. По Україні ця цифра сягає 1 600 000. За словами міністра соціальної політики Павла Розенка, кількість отримувачів пільги зросла практично в 4 рази. В порівнянні з минулим роком. Ще майже 2 мільйони заявок на розгляді. Вінницька область в числі регіонів, де найбільший відсоток оформлення субсидій. Найнижчий рівень – на Харківщині, Одещині та Буковині. Гальмують цей процес, на думку урядовців, самі комунальні підприємства. Обленерго, теплокомуненерго у нас чітко зафіксовано в постанові уряду, що вони мають надавати нам протягом 5 днів всю інформацію. На жаль, цього здебільшого не відбувається, і тому невчасно наші органи отримують звіти і невчасно можуть надавати субсидії. Зразу даю доручення звернутися до НКРЄ невідкладно налагодити обмін інформацією з ліцензіатами. З приватними і комунальними компаніями, які надають житлово-комунальні послуги і послуги по енергозабезпеченню.
У Вінниці відзначать тисячоліття від успіння князя Володимира Великого. 24 липня у концертній залі «Плеяда» збереться духовенство області на пам'ятну академію. Під час неї виступлять колективи від православних, католицьких та греко-католицьких конфесій. Ця подія підсумує ряд заходів, які проводяться на Вінниччині по вшануванню рівноапостольного князя Володимира. Основні ж урочистості відбудуться у Києві 27-28 липня. Символи Вінниці – водонапірна вежа, паркова арка та садиба Михайла Коцюбинського – тепер прикрашають один з дворів міста. Їх на стінах старих сараїв намалював вінничанин Адам Дзюба. І хоч за фахом чоловік – музикант, його картини викликають захоплення не лише у мешканців двора, а й перехожих. Сподобались вони і нашій Оксані Святенко. Аби двір не виглядав похмурим і сірим, мешканець будинку по Першотравневій 59 Адам Дзюба вирішив додати йому кольорів. За власний кошт придбав фарби, взяв у руки пензля і почав розмальовувати стіни старих сараїв. Подивіться, який той вище, той нижче. Там один всього заштукатурний, а там напіврозвалений і так далі. Далі. Я хотів спочатку забілити, просто вапна взяти, купити, забілити. А потім якось так за мною ходив, дивився, ідея прийшла. Можливо, щось намалювати. Поступово у дворі стали з'являтись намальовані символи міста. Першими подвір'я прикрасили паркова арка та герб Вінниці. Далі – садиба Михайла Коцюбинського. І ще один символ Вінниці – водонапірна вежа. Її автор зобразив між двома прапорами – України та Європи. На знак того, що наша країна на шляху до кращого життя, а Вінниця – справжнє європейське місто. За фахом Адам Дзюба – музикант, тому не зміг оминути увагою і ще одну знамениту на Вінниччині постать. На одній зі стін намалював ноти усім відомого Щедрика в обробці Миколи Леонтовича. Один музикант іде, я навіть не бачу, малюється Щедрика. Він Щедрик десь співає і сміється. Каже, а що ти далі не робиш? Каже, я тут хожу кожен день, що ти? Кажу, ладно, я вже якось наберуся сил, іноді бажання, знаєте, треба, щоб було. На іншій картині художник зобразив сусідку, рибачку Машу. Я його попросила, щоб ми з чоловіком завжди їздили на рибалку на Петрики. Чоловік помер, щоб була мені пам'ять. Я йому за це дуже вдячна. Ідея Адама мешканцям будинку сподобалась. Вони навіть повернули йому частину грошей за фарбу. Розмальований двір не залишає байдужим і перехожих. Зупиняються, роздивляються і навіть фотографуються. Самобутне виходить. Там так заходиш от в дворики, в скверики, і здесь отак от в українському стилі, і обращаєш увагу, хочеться душевно для себе, душевно для себе зробили. Сьогодні я бачу, це в нього такі картини, я зайшов, я не міг подумати, що в нього був такий якийсь талант. Завжди він співав, завжди він жартував, завжди він грав. Окрім малюнків, Адам Дзюба оснастив двір плетеним парканом та встановив муляж криниці. В наступному році планує зайнятися озелененням території. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тропіки. У Вінниці в одному з торговельних центрів міста відкрилась виставка живих екзотичних метеликів. Кожен з відвідувачів може спостерігати не лише, як вони літають та харчуються, а й як народжуються. Більше сотні ось таких красунь можна побачити на виставці живих тропічних метеликів, яка завітала до Вінниці. Деякі з них живуть кілька тижнів, а деякі лише кілька годин. На виставці представлено кілька десятків видів метеликів. Багато з них занесені у Червону книгу. Є і унікальні екземпляри. Наприклад, один з найбільших метеликів в світі. Вот эта Атакус Атлас, она достигает 30 сантиметров, где-то у нас там еще сидят на сетках. Сама по себе бабочка рождается уже даже без рта, ей нечем есть. Она живет за счет энергии, которую накопила в состоянии гусеницы. Потому что живет она 2 недели. Появляются бабочки исключительно для того, чтобы дать потомство. Жива експозиція оновлюється щотижня. Саме стільки потрібно, аби з кокону вилупився метелик. Коли їх стає надто багато, працівники виставки залучають крилатих помічників. Коли багато бабочок, ми спеціально для цього діла купили таких птиць, які не їдять. Називаються африканські і японські амадіни. І коли багато бабочок, то ми ганяємо амадіна з угла в угол, вони ганяють бабочок. І тут такий фейерверк. На виставку вінничани приходять родинами. Мені понравилась сьогодні ночна бабочка, яка особливо літає тільки ночі. Я не бачила ніколи таке кількість бабочок, я не бачила таких крилишок, я не бачила взагалі таких бабочок. У мене хороші впечатлення залишились. Поруч із метеликами живуть інші екзотичні комахи та земноводні. Мадагаскарські таргани, павук-птицеїд, скорпіон, черепахи та пітон на прізвисько Снікерс.
Он еще маленький, то есть ему еще все впереди. По конце концов, он вырастет аж до 12 метров, то есть у него еще все впереди. И, конечно, он будет скоро есть кроликов, когда подрастет. Но, слава богу, сейчас есть мышек. Смотрите, он интервью дает. Подивитись на тропічну екзотику вінничани зможуть ще кілька місяців. Виставка працюватиме до 20 вересня. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». І хочу нагадати про те, що сьогодні о 23-й годині припинять водопостачання в декількох мікрорайонах Вінниці. Поновлять його за добу о 22-й годині. Причина – плановий ремонт. Води не буде у таких районах Вінниці. Замостянський та Староміський райони, центр міста обмежений вулицями Соборна, 1 Травнева, від 1 до 80-го номера, Пирогова, номер 1 до 5-го, Гоголя, Льва Толстого, Партизанів та Свердлова від 1 до 60-го номерів, в тому числі П'ятничани, Корея, СМТ Десна, Хутір Шевченка, Тяжилів та Вінницькі хутори і Блюхера. Також передбачається зниження тиску води на Свердловському масиві, на Пирогова, Литвиненка, у мікрорайоні Поділля та в селах Агрономічне і Пирогово. Ну, у мене на цьому все. Завтра більше. Мої колеги вже у пошуках цікавих матеріалів. Наші новини ми розміщуємо в інтернеті. Адреса перед вами. Ну, а я прощаюсь з вами до завтра. Традиційно о 19:00 ми розкажемо про події дня, що минає. Бережіть себе та своїх рідних. 22 липня. Погода у Вінниці мідливо-хмарна, без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря становитиме 14-16 градусів тепла, вдень очікується плюс 29, плюс 31.